Так. Перше. Всім привіт. Так, ну що, значить, електронний конспект лекцій можна брати з сайту. Сайт буде, мабуть, в цьому коментарях там зазначений. Якщо випадково зазначений не буде, то я наклав права. Це, як воно називається? Наклав авторське право на користування, і, значить, можуть користуватися лише мої студенти. Що? Там не буде коментаря. Значить, розділ перший, який ми розпочинаємо. Розділ перший. Система лінійних рівнянь, визначники та матриці. Система лінійних рівнянь, визначники та матриці. Система лінійних рівнянь, визначники та матриці. Ну, навіть зі школи, з тих задач, що ви розв'язували, ви знаєте, що система лінійних рівнянь – це надзвичайно корисна штука. Вона в житті використовується. Це не просто якісь там. Це цілком прикладні речі. Наша теорія визначників потрібна насправді для того, щоб вміти краще розв'язувати систему лінійних рівнянь, ну і матриці так само. Тобто все починається з систем лінійних рівнянь, а вже теорія визначників і теорія матриць, вона певним чином бере свою історію як інструмент для покращення цієї теорії системи лінійних рівнянь. Пункт перший, наш пункт 1.1. Система лінійних рівнянь розмірності n на 1 та 1 на n. Система лінійних рівнянь розмірності n на 1 та 1 на n. Ну, починаємо все з простого лінійного рівняння. Ax дорівнює b. Починаємо все з простого рівняння. Ax дорівнює b. Починаємо з простого рівняння. Ax дорівнює b. Де А і Б – це деякі параметри. Ну, можна вважати їх дійсними. Ми поки ніяких інших чисел не вчили, ви зі школи знаєте дійсні числа. Тут виникає принципово три можливих випадки. Випадок перший. Випадок перший. А відмінно від нуля. Чим це добре? Тим, що для А існує так званий обернений елемент. Тобто, по суті, обидві частини цього рівняння можна поділити на А. Так? Тоді це рівняння, очевидь, має розв'язок, який х дорівнює b поділити на а, і це так званий один розв'язок. Ну, точніше, рівняння має один розв'язок. Значить, рівняння, яке це, в принципі, можете не записувати, воно там далі десь в електронному конспекті буде проскакувати, але рівняння, яке має хоча б один розв'язок, називає... Вибачте, система лінійних рівнянь, ну, рівняння, система лінійних рівнянь, які мають хоча б один розв'язок, називається сумісним. Так? Якщо немає жодного розв'язку, то не сумісне. Сумісна система лінійних рівнянь називається визначеною, якщо вона має рівно один розв'язок. Якщо вона має більше, ніж один розв'язок, то вона тоді не визначена. Термінологія зрозуміла. Так? Значить, і в цьому випадку, якщо А відмінно від нуля, очевидно, це рівняння є сумісними визначеннями. Ну, знову ж таки, ось на це рівняння можна дивитися як на систему лінійних рівнянь один на один. Одне лінійне рівняння з однією невідомою. Так, виїхали далі. Другий принциповий випадок який? А дорівнює нулю, а от Б все ж таки не дорівнює нулю. А от Б все ж таки не дорівнює нулю. Тоді рівняння перетворюється на який вимір? 0 помножити на х дорівнює якомусь Б. Да? І це Б відмінне від нуля. І тепер дивіться, який б дійсний х ми не взяли, при множенні на 0 воно в лівій частині буде що? 0. А справа стоїть Б відмінне від нуля. То що слугує розв'язком? Є розв'язок цього рівняння? Немає. Тобто х належить куди? До порожньої множини. І врешті-решт третій випадок.
А дорівнює Б, дорівнює нулю. А дорівнює Б, дорівнює нулю. Значить, тоді рівняння переповнюється, який має вигляд? 0 помножити на х дорівнює нулю, і тут вочевидь, що який би х дійсний ви не взяли, який би дійсний х ви не взяли, він задовольняє все рівняння. Тобто х належить х. Тепер ще звертаю вашу увагу. Усі числові множини ми пишемо з подвійною рискою. Множина натуральних чисел, множина цілих. Ну, хорошо, якщо ви записуєте, то множина натуральних чисел ми завжди пишемо так. Множина цілих чисел пишемо так. Множина раціональних чисел пишемо так. Множина дійсних чисел пишемо так. І ще ми будемо використовувати множину комплексних чисел. Чому? Тому що це загально прийняте у світі позначення. Уся сучасна література позначається ось таким чином. А чому так? Ще тому, що коли ви пишете математичні тексти і так далі, у вас може бути, наприклад, зручно, от буде у нас там, наприклад, ранг матриці. Його зручно позначити R великим. А у вас там десь ще трапляється множина дійсних чисел. І знову ви пишете R великим. І виходить, як в той оперетті, що там, літуча миш. Я зову собаку М.М. Жена, собака думає, що я зову жену М, і вона не йде. Да? Коли зову жену М, собака, жена думає, що я зову собаку, і теж не йде. Ну, коли назвали одним і тим же ім'ям, собаку і дружину. Отак і тут, для того, щоб розрізняти при написанні, що ви маєте на увазі, то конкретно ці множини, вони позначаються з подвійною рискою. Це зрозуміло, так? Да? Хорошо. Поїхали далі. З цим розібралися? Розібралися. Тепер, починаємо розбиратися m на 1 та 1 на n. Значить, це у вас в електронному конспекті формула, ну, в опису, що формула 1,2, значить, m на 1 виглядає рівняння яким чином? У вас є m рівняння. a1x дорівнює b1 і так далі, amx дорівнює bn. Отже, це у вас система m лінійних рівнянь з однією невідомою. Так? m лінійних рівнянь з однією невідомою. Ну, як її можна розв'язувати, цю систему? Ну, насправді можна розв'язувати легко і просто, ну, один з загальних методів. Да? Ви, наприклад, шукаєте множину розв'язків Т1 першого рівняння, множину розв'язків Т2 другого рівняння і так далі, множину розв'язків Тн того рівняння. І тоді множина розв'язків цієї системи Т дорівнює чому перетину усіх цих множин розв'язків. Да? Ну і інший підхід ми розглянемо, коли будемо розглядати М на 2. Все зрозуміло? Значить, в якості домашнього завдання там... А, до речі, ще про що хотів сказати, звертаю вашу увагу. Ви будете дивитися, кожне питання, воно містить ключові слова. Ну, можливо, якщо там десь далі воно не заповнено, то це ще не встиг. І містить питання та завдання для самоопрацювання. От там от у вас є питання і завдання для самоопрацювання. Оце моя вам дружня порада, все от над усім тим постарайтеся думати. Так от, в якості маленької вправи питання таке, скільки розв'язків може мати ось ця система? М на N. Ні, не 4. Вона може мати... 2 розв'язки? Ні, не 2. Ну чого ж 2? Вона може, так само як і тут, дивіться, у вас один розв'язок, 0 розв'язків, і скільки? Безліч розв'язків. От так само і тут. Подумайте, що ця, чому ця система може мати або 0 розв'язків, або 1, або безліч. Так? Як? Тих самих причин. Ну, от це ви подумаєте і будете мені розказувати на колоквіумі, на іспиті і так далі.
Якщо хтось не додумається, приходите на консультацію, тоді розповім вам. Хорошо, переходимо далі до системи лінійних рівнянь 1n. Як ця система виглядає? Це просто звичайне лінійне рівняння. A1x1 плюс, ну давайте так напишемо, A1x1 плюс A2x2 плюс і так далі, плюс ANxn дорівнює b. Оце, ну я поставлю фігурну дужку, щоб усі бачили. Оце ми записали рівняння один, систему лінійних рівнянь 1n. Одне лінійне рівняння з n невідомо. Одне лінійне рівняння з n невідомо. Ну, найчастіше за все воно трапляється, ну, звісно, тут які можуть бути випадки? Що всі, наприклад, якщо всі коефіцієнти рівні нулю, а b відмінне від нуля, то тоді, очевидь, воно розв'язків немає. Да? І запереченням до того, що всі коефіцієнти рівні нулю, яке твердження? Що хоча б один з коефіцієнтів відмінний від нуля. Не порушуючи загальності, можна вважати, що це саме коефіцієнт А1 відмінний від нуля. Да? Ну, що означає фраза «не порушуючи загальності»? Це означає, що всі решта випадків, вони по суті розглядаються так само, як і ось цей випадок, який пропонується розглянути після фрази «не порушуючи загальності». Значить, якщо А1 відмінний від нуля, що ми робимо? Дивіться, в чому полягає ця глибока ідея всіх цих речей? Ми вміємо розв'язувати, ось щойно ми навчилися розв'язувати, систему лінійних рівнянь 1 на 1. В мене от система лінійних рівнянь n на 1, тут все просто. Розв'язав кожне з рівнянь, а потім взяв просто перетин розв'язків, знайшов все чудово. Так? Отут у мене одне рівняння, але цілих n невідомих. Я такого розв'язувати не вмію. Так? От розповідаю цей анекдот, щоб один раз, але щоб ви його запам'ятали на все життя, ми часто фактично в математиці ним користуються. Я його коротенько, як математик і фізик кип'ятили чайник. Знаєте? Ну, є всі умови і стоїть чайник. Фізик підходить, набирає в чайник воду, ставить на плиту, включає плиту, через певний час вода закипає. Математик підходить, бере чайник, набирає воду, ставить на плиту, включає плиту, через певний час вода закипає. Задача номер два. Всі ті ж самі умови, тільки чайник вже з водою. Фізик підходить, бере чайник, ставить на плиту, включає плиту, через певний час вода закипає. Математик підходить, бере чайник, виливає воду з чайника і говорить, таким чином задача звелася до попередньої. Тобто в математиці це фундаментальна ідея взагалі математичної думки. Ми все зводимо до того, що ми вміємо робити. Всі зрозуміли? Ми завжди зводимо до того, що ми вміємо робити. Я вмію особисто прямо зараз те, що я навчився ось щойно. Розв'язувати систему лінійних рівнянь 1 на 1. У мене система лінійних рівнянь 1 на n. У мене скільки змінних зайвих? n мінус 1 зайва змінна. Що мені з ними зробити? А сказати, що це параметр. А що таке параметр? Ну, параметр це невідома, яка вважається, начебто вона відома. Да? Тобто, дивіться, як ми розв'язуємо оцю систему 1 на n. Ми говоримо, от якщо у нас x1 коефіцієнт біля x1 відмінний від 0, ми тоді говоримо, що змінний x1 у нас буде базисною. Решта змінних ми оголошуємо параметрами і переносимо в праву частину. Да? Тоді що ми отримуємо? Ми отримуємо рівняння таке A1x1 дорівнює B мінус A2x2 мінус і так далі мінус ANxn. Да? І оскільки A1 у нас відмінний від нуля, ми таке рівняння розв'язувати вміємо. Ось воно має один розв'язок. Да? Значить, що ми отримуємо? Ми отримуємо, що x1 дорівнює b поділити на a, мінус a2 поділити на a1x2, мінус і так далі, мінус an поділити на, так, чекайте, на a1, b на a1, на a1xn.
ось ви розв'язали. Але обов'язково у відкладі має бути ось тут, має написати, що x2 і так далі, xn належить до множини дійсних чисел. Ваш x1 називається базисною змінною або основною змінною. x1 називається базисна або основна змінна. А оці x2 і так далі, xn, вони називаються вільними змінними. Чому? Тому що ми їм надаємо до вільних значень. Що ми це все кидали? Вільна змінна, так? Так, оці x2 і xn – це вільні змінні. Так, з цього приводу є питання? Ні. Немає.